5 днів знадобилося членам виборчих комісій, щоб порахувати усі бюлетені. У другий тур пройшли Андрій Матковський і Олександр Мамай, а в обласну раду – не місцеві кандидати. Прокурор Полтавської області на першому брифінгу для журналістів розповів про реформування відомства. У кобиляках на зміну символам комунізму прийшов петриківський розпис. Последняя, вот это, видите, давайте колоночка тоже. Офіційних результатів до міської ради ми зараз оголосити не можемо, оскільки сьогодні ми отримали протоколи з мокрими печатками від Київської районної у місті Полтаві виборчої комісії, але в цих протоколах виявились неточності і ми відправили комісію на доопрацювання протоколів. Які саме неточності? Ну, технічні... порушення? Ні, це не порушення, а там технічні математичні помилки були. В чому вони заключаються? В чому вони заключаються? Ну, можливо, хтось неправильно складив цифри на калькуляторі. Я не можу сказати, на якому самі етапі вони допустили ці технічні помилки. А як ви можете перевірити? Ну, є певні формули, які визначають тобто, правильність. Вам привезли згідно формул? Да, згідно формул, там деякі цифри не складалися. Федорченко Микола Івановича, Горб Микола Миколаєвича, Аркавенко Анатолія Анатолійовича, від опозиційного блоку Сазонова Івель Дмитра Юрійовича, Вінник Юрію Сесантинівну, Горжій Ігора Григоровича, від партії «Відродження» Кулініч Олег Іванович. Хто проти стали депутатами і відмовити, вони будуть виконувати. В нашій комісії була одна жінка, яка весь час утримувалась від голосування, що дуже дратувало всю нашу комісію, бо ми ж такі, немовби, і відмінники, і завжди перші все. Ну, вона має право отримувати, ну, але вона ніколи не пояснювала, чому. Якщо таких 4-5 зайде в комісію на наступні вибори, можна зірвати вибори. Ви єдиний член, який утримався від голосування. Було таке? Ні, нема бажання. Так, було. А чому ви не можете? Маю право. А ви можете представити призвищення? Моя Кисла Тамара Володимирівна. Ви яку партію представляєте? Наша земля. Дванадцятитисячне населення Кобиляк у центрі політичної драми. 18 років поспіль місто очолювала одна й та ж сама людина. Головне питання – чи виграв вибори у п'ятий раз Олександр Ісип? На першому поверсі міськради якраз підраховують голоси. Ну, дивіться, коли наш діючий мер на даний момент набрав 1152 голоси, то наступний наш мер, який скоро прийме свої повноваження, набрав 1179, тобто всього 27 голосів різниці. Не шокувала така різниця маленька? Шокувала. Таміла Віталіївна з інтересом рахувала голоси, адже одного з кандидатів знає ще зі школи. Когда я у них читала этику и психологию семейной жизни, и он до сих пор тоже вспоминает, когда я приходила в класс и говорила,
Итак, к доске идет Ісип Саша, Советский Союз. Після навчання в Полтаві Ісип вирішив повернутися в рідні Кобиляки і став наймолодшим міським головою в Україні. Його секретар навіть показує нам унікальну трудову книжку Ісипа. 10 квітня 98 року. Обраний Кобиляцьким міським головою. На роботу молодого Олександра надихав дід. Він 34 роки завідував спортом у районі. Його знали, поважали і любили всі спортсмени. Від шахістів до гирьовиків, від футболістів до лижників. Повага і управлінські навички у спадок не передаються, хоч і виграти допомагають. До кінця свого першого мерського строку Ісип отримує диплом держуправлінця, потім захищає дисертацію. Але дипломів у кабінеті вже немає. Функціонально кабінет готовий до роботи. Особисті речі забрані, все інше, те, що належить міській раді, залишається тут. А ось там я бачу дуже багато гвістків. Що там було на тому місці? Можете розповісти? Були грамоти і дипломи. Стажування за кордоном допомогли молодому міському голові співпрацювати з громадою. Навіть під час інтерв'ю Олександр Михайлович не забуває вітатись кобилячанами. Одне із досягнень голови – євроконтейнери у райцентрі. Сюди населення міста, жителі міста можуть вкидати відходи з своїх житлових будинків, квартир, з кухні, а також якісь побутові речі. Все це входить в плату, яка введена міською радою у 2006 році і коштує 4 гривні в місяць. Раніше сміття виносили за графіком руху машини. Не тільки контейнерів не було. У 90-х кобиляки були темні, розповідає співрозмовник. Вулиці освітлюють економні натрієві лампи. Це дуже ефективні системи. Можна платити менше за електроенергію, а більшу територію освітлювати. От місто Кобиляк якраз входить до тих міст, де 85% території освітлені. Чим буде займатися після виборів, Олександр Ісип ще не вирішив. На заслужений відпочинок у 40 років рановато, але на пенсію він вже наробив. Час для особистого розвитку. І чим ви плануєте займатися? Життя підкаже, працюватиму, байдики бити не буду. Крім того, у колишнього голови багато захоплень. Наприклад, українські народні танці. Не знаю, що в мені цінують, а мені подобається танець Василички, де чоловік танцює з двома жінками. Троє дітей та дружина не дадуть занудьгувати. А от його опонента Олександра Копильця часу поменшає. Головуватиме тепер він. Новий міський голова з повагою ставиться до свого попередника. Він один тут із керівників, який пропрацював такий термін. І щось по городу робив. Були, як і в кожного, були недоліки, які в мене будуть. Ну, а я постараюся зробити більше трошки, чим вдалося зробити йому. Прокуратура завжди мала особливий статус у системі органів державної влади України. Величезні повноваження у сфері кримінального переслідування, можливість втручатися в бізнесову діяльність та в судові процеси між приватними особами. А також великий арсенал видів тиску на судову владу. Цьогоріч усе змінилося. 15 грудня ми будемо мати ліквідацію 31 міської районної прокуратури та буде створено 5 місцевих прокуратур. На сьогодні вже завершилися конкурси на заняття посад керівників та прокурорів місцевих прокуратур. І вже в грудні ми будемо мати оновлений склад колективів. Незважаючи на кардинальні зміни, фахівці прокуратури намагаються стримати суспільно-політичні виклики сьогодення, а також зупинити прогнозований у часи невизначеності збіднення населення ріст злочинності. Зросла кількість злочинів проти власності, з яких майже 79% – це крадіжки, а також розбійних нападів, вимагань, шахрайств. На превеликий жаль, на 73% відбувся ріст злочинності в молодіжному середовищі. Зокрема, спостерігається збільшення крадіжок, грабежів, розбоїв, шахрайств. Прокуратура продовжує активно протидіяти корупції. Одна з найрезонантніших справ щодо екс-начальника управління Державтоінспекції МВС України у Полтавській області. На одному з останніх судових засідань родич цього обвинуваченого
стверджував, що гроші, вилучені під час обшуку в будинку обвинувачення, належать не обвинуваченому, не підсудному, а йому. У зв'язку з цим я хотів би наголосити, що сказана ця позиція сторони захисту. На нашу думку, вона є необґрунтовною і спростовується здобутими під час досудового розслідування доказами. Сергій Попов також повідомив, що за підсумками передвиборчої кампанії обласна прокуратура розпочала 8 кримінальних проваджень. Зокрема, щодо підкупу виборців, хуліганських дій стосовно одного з кандидатів та незаконного отримання медичних довідок для голосування на дому. Із 1 вересня на Полтавщині перерахунок пенсій провели для більше ніж 330 тисяч людей. Найбільше доплати зросли для колишніх військовослужбовців. За словами фахівців пенсійного фонду, розмір пенсійних виплат для більшості пенсіонерів є індивідуальним і залежить від стажу та обсягу зарплати. Наступну хвилю перерахунків пенсій запланували на початок грудня. Ті пенсіонери, які сьогодні залишились без видимого підвищення, во второму етапі обов'язково будуть учтені. Тобто планується, по нашим свідченням, десь з 1 декабря ще одна хвиля. Може бути, чуть пізніше. Я не готовий сказати, поки строки не определені, але те, що всі пенсіонери будуть цим охвачені, це однозначно. Говорили на колегії про заборгованість до бюджету Пенсійного фонду України в області. На сьогодні підприємства Полтавщини недоплатили понад 150 мільйонів гривень. Левова частка заборгованості за заводом «Полтава», Кременчуцьким тролейбусним управлінням та видавництвом «Полтава». Общее снижение производства, в частности в регионе в Кременчуге, в Комсомольске, оно дало спад, в том числе и поступление в пенсионный фонд как единый внесок. Естественно, что мы хотим восстановить эти позиции, но пока мы это можем сделать путем возврата долгов. Поэтому это одна из основных задач. За данными Пенсионного фонда, с початку року средний размер пенсии в области зріс на 90 гривень с 1518 до 1600 гривень. Єдиний центр допомоги учасникам АТО та членам їхніх сімей працюватиме за принципом єдиного вікна, повідомив голова облдержадміністрації Валерій Головко. Проблеми розв'язуватимуться як особисто, так і в режимі онлайн. Максимальний термін на відповідь – не більше 5 днів. На рівні обласної ради і обласної державної адміністрації запровадили низку програм додаткових заходів, щоб забезпечити реабілітацію психологічну, оздоровчу. Ці програми пов'язані з матеріальною допомогою, з виплатами, увічнені пам'яті наших бійців, які загинули. Це впровадження системи черговості надання сім'ям, в яких загибли учасники АТО, квартир. Пріоритетним напрямком роботи центру є адаптація військових до мирного життя. Його керівник говорить, надання земельних ділянок – чи не найбільша проблема, з якою зіткаються бійці. Вона або перебуває в оренді, або ж взагалі відсутня. Це Котельва. Мені дзвонили і кажуть, що немає в наличі. Хоча по закону повинні в односторонньому порядку прекращати договір оренди і заносити землю в резервний фонд. Для того, щоб далі давати вже людям цю землю, ті, хто в них нуждається, ті, хто хоче займатися сільським господарством, або построїти дом. Розв'язати Гордієв вузол у центрі допоможуть і в питаннях пасажирських перевезень демобілізованих. Ми предоставляємо номер рейсу, перевозчика, хто даний факт мав наличі, і вже розбираємося адресно. Тобто працюємо непосередньо по визовам, у кого що не вийшло, кого обідили. Вистоювати довгі черги та оббивати пороги багатьох організацій, аби отримати пільги на оплату житлово-комунальних послуг, учасникам АТО вже не потрібно. Тепер ця процедура стала простішою.
Подают код, паспорт, справку ЖЭКа мы сами берем в отношении пільговиків. Значит, свидетельство про народження, якщо діти несовершеннолетні, і на дружину, тому що пільги розпространяються і на членів сім'ї. Значить, і ми вже безпосередньо заносимо в реєстр, як і заносили, і в електронній базі відправляємо всі документи ці на підприємства надавачів житлово-комунальних послуг. Крім того, інваліди війни та члени сімей загиблих мають можливість отримати безплатну путівку на оздоровлення. Для цього необхідно зайняти чергу в органах соціального захисту населення. Автомати Калашнікова, пістолети Макарова, ручні кулемети, штурмові чи снайперські гвинтівки. На передовій зброя наших дідів ні разу не підводила, розповідає боєць 16-го батальйону територіальної оборони Артем Дмитренко. Її навіть хлопці не чистили, навіть так на передовій, бо ніколи було чистити. Успів швидко, якщо був час почистити, а як не було, то навіть з грязі, там, з болота, сніга витягши, вона працювала. Гранати були кидали, як на оборонительні, тобто F1, і як наступальні РГДшки 5. Стріляли з АГС, підготовлені були групи АГС, тобто автоматичний гранатомет, враження по живій силі. Найкращими, за словами бійця, були і захисні обладунки. Шоломи, які нам видавали теж якогось там 50-го чи 45-го року, ці залізні каски, воно це осколки гранати пробиває його, і пуля теж прошиває. А от уже кеварові каски, які видавались, там і хлопцям багато волонтерів заказували, привозили, то там вже захищає вона від кулі, але одноразово. Тобто, якщо два рази попадає в одну і ту ж точку в каски, то пробива вона. На сході, розповідає Артем, доводилося охороняти громадський порядок, чергувати на блокпостах та перевіряти автотранспорт. Найбільше, каже, запам'яталася перша ніч на фронті. Ми не спали до ранку, тому що були постійні обстріли. Ми в бліндажі із 5 чоловік, який був розрахований, було 18 людей. А зранку вже почали великими темпами швидко робити для себе окремо рядом, тому що всі поміститися дуже тісно було. І нести ще службу було ввечері, вночі і цілий день. Велика допомога починається з малого. Учні 6-7 класів 36-ї полтавської школи вже не один місяць збирають пластикові кришки на протези для українських воїнів. Та задля благої справи пожертвували колекцією. Я багато вже, так скажемо, років збираю кришечки, а потім ми раніше хотіли з них зробити всякі поділки, але я почув в школі, що є така акція, що можна дати нашим бійцям АТО кришечки, щоб зробити їм протези. Я так думаю, їх все одно ніхто не використовує, і ми їх взяли і всі віддали на підтримку наших солдатів. Ми продавали на ярмарку роботи, виконані своїми руками, кошти з яких потім йшли до бійців АТО. Ми збирали кошти на подарунки для дітей, батьків, яких у АТО. І щоб трішки підсолодити життя солдату, діти на зустріч прийшли не з пустими руками, принесли смаколики. Після подій Євромайдану по всій країні почався Ленінопад. Кобиляки, революція не оминула. Ленін вже не стоїть на ногах, і стела комсомольцям зруйнована. А площу, що звільнилася, вирішили використати скоростю. Жодна нормальна людина не схотіла б, щоб на місці звалиного пам'ятника був би пам'ятник інший. Ми вирішили зробити це біля будинку культури, як бачите, тут 25 метрів, встановити літню сцену.
Муніципалітет виділяє 100 тисяч. Справа лише за майстрами. Усі одразу згадують про Світлану Кравченко, спеціаліста з петриківського розпису. Завершується листок, потім в кінці зводиться вся композиція лінійними такими жилками, робимо нібито, як вони складаються докупи. Приблизно так, але в іншому масштабі майстриня розмальовує нову сцену. У кожної квітки своя історія. Бувають ягідні, бувають схожі на якісь там, наприклад, васильки, і там якісь там незабудочки, такі різні. Наприклад, ось такі синенькі, вони похожі на васильки. Ягодки схожі на брусничку, калинку. Такий варіант оформлення безпрограшний, вважає художниця. Була головна центральна частина, щоб показати герб і вокруг герба там наших фантастичних птахів, а потім далі показати різновид і всю кольористику цього, щоб приукрасити, наприклад, тут з самого маленького і до пенсіонерів. У захваті від нової сцени не тільки патріоти Кобиляк, а й потенційні прибічники комуністів. Люди повинні себе якось реалізовувати. Це дуже добре, що так зробили, на мою думку. Я не знаю, креативно, красиво, по-українськи, орнаменти дуже красиві. Я б на такій сцені співала. Та на цьому художниця не зупинилася і оздобила петриківкою ще й приміщення міськвиконкому. А залишками фарби розмалювала паркан біля музею. Криниці, глечики, качки, жнива. Ось так український колорит у маленькому місті Кобиляки вирішив глобальну проблему декомунізації.